know how many such groups have been thrown into Ukraine since the start of the war? What is the scale of the mining problem in Ukraine? Я особисто підтримую закінчення війни, виведення військ на ті позиції, з яких вони почали свій рух 24 лютого цього року. Тому я тут в першу чергу як громадянин відстаю таку позицію і як політик, який відповідальний за безпеку, хочу і вважаю позицію правильної України починати будь-які перемовини саме з цього. Виведення військ на ту точку, з якої було розпочато агресію, широкомасштабну агресію 23 дні тому. У нас щоденні бомбардування, в нас падають уламки ракет. Як ми з цим справимося? Таких диверсійних груп було досить багато. Вони всі виявляються ще в процесі. Ми щодня визначаємо ці групи. Я можу зараз навести, можливо, один з прикладів виявлення таких груп. Ми змогли оцінити завдяки нашим засобам російські телефони, які в перший день війни опинилися на певній території, яка була окупована в перші же години. І потім ці телефони були відслідковані, як вони просувалися по Україні. Велика кількість цих телефонів була знайдена і засвітилися в місті Києві, біля ключових об'єктів в Києві, які відповідають сьогодні за оборону України і міста Києва. Була миттєва реакція. В нас спільно з Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки Міноборони створені спеціальні мобільні групи, які виїжджають на такі випадки, фіксують, роблять відповідні обшуки там, де ці телефони засвідчувалися, і реалізують ці групи. Прийшлось відійти від звичного свого набору функціоналу. І сьогодні ті люди, які воюють, на сьогоднішній день недостатньо, звичайно, рятувальників, тому що, особливо там, де масовані обстріли, людей не вистачає. От. Але завдяки той допомозі, яка в нас є, ми, по-перше, можемо посилювати їх іншими підрозділами. Наприклад, ми в тих містах, де менша загроза, запитуємо, хто добровільно хоче поїхати та міста, де потребує, зголошуються рятувальники, вони їдуть туди, наприклад, в Харків, і допомагають здійснювати рятівні операції. But I think we need help today, tomorrow and day after tomorrow. Ми маємо сьогодні вже 23-й день війни і розуміємо, що в нас буде 24-й, буде 25-й, 30-й день війни. Ми вже сьогодні це розуміємо. І, звичайно, від допомоги сьогодні залежить наша можливість рятувати, я кажу про нашу службу, допомагати завтра. Який масштаб мінування об'єктів в Україні і як буде відбуватися? Ми говоримо про західні регіони, де поки що є. Звичайно, це потреба і допомога в рятувальній техніці. Сьогодні в цьому є брак, сотні машин залишились в тих містах, де відбуваються сьогодні бойові дії, сотні машин сьогодні зруйновані. Наприклад, станції, рятувальні станції в Маріуполі, в Харкові піддались ракетним обстрілам і зруйновані повністю. Кулак МВС, який складає внутрішню безпеку України. Таких диверсійних груп було досить багато. Вони всі виявляються ще в процесі. Ми щодня визначаємо ці групи. Я можу зараз навести, можливо, один з прикладів виявлення таких груп. Ми змогли оцінити завдяки нашим засобам російські телефони, які в перший день війни опинилися на певній території, яка була окупована в перші же години. І потім ці телефони були відслідковані, як вони просувалися по Україні. Велика кількість цих телефонів була знайдена і засвітилися в місті Києві, біля ключових об'єктів в Києві, які відповідають сьогодні за оборону України і міста Києва. Була миттєва реакція. В нас спільно з Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки Міноборони створені спеціальні мобільні групи, які виїжджають на такі випадки, фіксують, роблять відповідні обшуки там, де
ці телефони засвідчувалися, і реалізують ці групи. Що одну з ключових роль зіграло те, що в нас сьогодні є... Для розмінування того періоду потрібно було близько 10 років. Зараз по Україні випущена величезна кількість снарядів, мін. Зокрема, велика частина з них не розірвалась, тому що, відповідно, вони залишаються під завалами і складають небезпеку як для цивільної людей, так і для рятувальників. Тому я розумію, що, по-перше, нам не вдасться справитись в короткий час з розмінуванням всієї тієї території, яка піддана обстрілам, а це вся Україна. Здорового життєдіяльності кожного населеного пункту, і я відверто пишаюся.